ви знаєте, немає сенсу говорити про будь-які демократичні механізми в Росії, де немає демократії. Вони можуть завтра оголосити ще один референдум, ще раз переписати Конституцію. Демократії в Російській Федерації просто немає. Тому немає значення, що вони там роблять. Мають значення ті заходи, які будуть ефективними тиску на Росію. І я вже про це наголошував, що таких заходів може бути лише 3. Це санкційна політика, це зміцнення української армії, друге. І третє, треба, не зараз, але поступово говорити про членство України в НАТО. Тому що ті країни, які є членами НАТО, вони не мають проблем кордонів з Російською Федерацією. Оце ті 3 напрямки, які мають виконані бути українською владою. На жаль, поки що з боку української влади ми цього не бачимо, нинішньої влади, але все одно це та стратегія, яка має бути на порядку денному. Ми постійно про це повинні говорити, навіть якщо ті політики, які готові реалізувати ці 3 напрямки, вони зараз є в опозиції. Але іншого нічого придумати не можна. Я не думаю, що зараз є перспективний шлях іти на перемовини і на поступки Росії, тому що Росія ні на чому не зупиниться. От є, до речі, серед українських політиків навіть такі, які вважають, от якщо вже Крим пішов, то хай він пішов, а з Донбасом ми побудуємо стіну, і на цьому все закінчиться, і буде мир. Так от я хочу наголосити, що миру і після цього не буде. Тому що якщо Україна піде на такі поступки, то Росія піде далі. Росія взагалі йде туди, де немає спротиву. Як тільки спротив починається, Росія зупиняється. Тому я просто переконаний, що зараз треба показувати твердість своїх позицій, потрібно посилювати співпрацю з міжнародними партнерами, і тоді у нас з'явиться шанс, що звільнення Криму відбудеться раніше, ніж ми собі думаємо.